Приватизуйте «Нафтогаз» і розмови про захмарні зарплати зникнуть. Голова «Нафтогазу» зробив заяву. Україна та Росія поки не готові до обміну послами. Печерський районний суд міста Києва обрав запобіжний захід волонтерці Марусі Звіробій, яку підозрюють у погрозах вбивством президенту Володимиру Зеленському. Її зобов'язали здати закордонний паспорт та носити електронний браслет. Запобіжний захід діятиме до 9 квітня 2020 року. Нагадаю, у листопаді 2019 року Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом розмов нардепа Софії Федини і бійця Марусі Звіробій. Минулого тижня представники ДБР вручили Звіробій підозру щодо погроз вбивством на адресу президента. Давайте будемо друзі поважати. Так. А чому ви знову вас поважати? Бо ні хоч одну причину назвіть. Ви не можете дати мені одної прямого доказу взагалі, що я комусь погрожувала. Чого я маю вас поважати? Я розумію, що ви знищуєте таку країну. Я розумію, що ви це розумієте. Ви стоїте і работаєте на рябошапку, щоб він здох. Ну, розумієте, у нас президент, по-перше, з народу, так я теж з народу, я теж можу говорити як президент. А по-друге, він сказав, ми всі президенти, то я собі нічому не відмовляю. Він собі дозволяє їздити людям хамить, їздити хамить ветеранам, а чого я не можу дозволити їздити хамить прокурорам, я стісняюсь спросити. Я теж був, він же подає приклад, розумієте? І я вам ще раз скажу. Наступне судове засідання, йому мало не покажеться. Ми будемо говорити про Зеленського, ми будемо судити Зеленського за те, що такі, як ви, отак от на нього працюєте. А нашим глядачам я нагадую, ви можете долучитися до нашої розмови прямо в ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки абсолютно безкоштовні. Отож, переходимо до обговорення. Пані Олена, ну так попало дамі, як то кажуть, перше треба слово давати. Ви бачите, що... Сексист. Ну, сексист, можливо, я взагалі так люблю так по старинці, коли треба поважати жінку. І знаєте, я... Бачили, жінка на екрані була в камуфляжі з явним посттравматичним синдромом, ймовірно, після того, що вона побачила на Донбасі під час війни. І також явно вона відкупається у променях слави. Тобто вона розуміє, що вона як мінімум в якийсь список виборчий може бути потрапити, щоб хоча б одлай захиститися потім від реального покарання. А зараз може собі отаким чином... Як то у нас кажуть, бо я теж колись 524 дні відсидів в СІЗО, побикувати трошки. Отож, поясніть, на вашу думку, чому в неї саме така поведінка? Я думаю, что ее целью как раз было попасть в ранг политически преследуемых новым режимом для того, чтобы потом начать свою политическую карьеру, потому что, очевидно, после того, как Петр Порошенко проиграл выборы, он еще менее склонен к инвестициям вот в таких «Марусь», поэтому нужно как-то, возможно, у них там в сфере, в лагере парохоботов усилилась конкуренция, и нужно уже быть ярче, поэтому вот девушки таким образом обращали на себя внимание. Хотя, ну, мне кажется, что вот эти статьи тяжкие, которые ей предъявили, они, мне кажется, не стоят того, потому что у нас бывали случаи, когда обстреливались там пассажирские поезда и выставлялось хулиганство, а тут уже сразу посягание на життя державного діяча. Мне кажется, надо было влупить административку по полной, да, выставить ей огромный штраф, и потом пусть бы она рассказывала, что она не обычный там правонарушитель, а політичська. Тепер у нього є можливість говорити, що вона політичська. Дякую. Зараз я надам вам слово, пане Петре. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і питання? Добрий вечір, Руслан. Це Константин Київ. Будь ласка. Це Константин Київ. Вітаю, Костянтине. Мене інтересує така ситуація. На протяженні Україна двигалась в направлении военного, как говорится, противостояния. Она превратилась, по сути, сейчас уже в территорию западных интересов. И превратилась, по сути, вот этот вот продукт, который, как говорится, выдала сегодня Зверобой, является именно вот этим, как говорится, результатом. Нам необходимо всеми силами развернуть Украину в мирное русло и на созидательное русло, и вернуть партии левого направления, партия созидания к управлению государством.
Дякую. Ну, це було не питання, це була репліка. Пане Петре, але ти дуже глядач все одно зачепив дуже таку цікаву тему, як те, що Україна дійсно українська влада. Вона є не самостійна у виборі, і по суті, сама Україна як держава зараз є, знаєте, як між, ну, дехто так каже, між молотом і наковальнею. Тобто, по суті, вона як розбивочна більярдна кулька в більярді між Сполученими Штатами Америки і геополітичному більярді і Росії, Російської Федерації. На вашу думку, цей процес по Марусі з Виробій, чи може він дати аргументів, вирішити, якій стороні, на вашу думку, він дасть аргументів додатково? Ну, в даному випадку потрібно дивитися на ситуацію, яка відбувається в цілому. На жаль, ми бачимо, що спроба легітимізувати насилля, вона є не лише з боку Марусі Звіробі, яку зараз звинувачують, але і з боку колишніх регіоналів. Наприклад, нещодавно в себе в телеграмі пан Портнов написав: «Вибирайте собі по возомнівшому себе героям Регулю і робите з ним по віддільній програмі», натякаючи на, швидше за все, певне переслідування людей з іншими політичними поглядами. Тобто, на жаль, бачимо, що та ситуація, яка зараз склалась, війна, насилля, приводить до того, що держава втрачає монополію на владу. І звідти з'являються нові різні феномени, типу того, що ми бачили в Мукачево тощо. Якщо говорити про Україну геополітично, на жаль, тут не лише було протистояння Сполучених Штатів і Російської Федерації, значно глибше. Україна знаходиться з одного боку між Європейським Союзом, Штатами. По Мотор-Січі ми бачили, що також Україна втягнута в конфлікт Штатів і Китаю. Туреччина, Російська Федерація тощо. В таких умовах Україна може бути або сильною країною-суб'єктом, або її буде просто розтягувати на різні частини. Тобто будуть еліти підкуповувати, банально за хабар або через погрози тощо. І те, що зараз відбувається, це велика насправді загроза, тому що ми не бачимо візії майбутнього держави, бачимо суперечки. По Марусі Звіробій. Я вважаю, що велика помилка Зеленського – знаходити собі політичного в'язня. Особливо зараз, коли активно відбувається реванш колишніх регіоналів, вони ходять в медійку. І фактично таким чином Зеленський дарує своїм суперникам політичного в'язня. Людина, яка воювала, людина, яка може бути рупором і об'єднувачем людей, які опозиційно налаштовані до Зеленського. Ну, власне, пані Олена, фактично зараз вона вже об'єднала сама постать, харизма Марусі Звіробій. Вона в миру, вона називається Олена Самбул. Нормальне її прізвище і ім'я. Це, напевно, якийсь такий армійський погрьом фронтовий. По суті, вона зараз об'єднала оцих людей, які ходять регулярно до неї на суди і хизуються своєю, ймовірно, безкарністю, бо тому що там йде і тиск на суд, і тиск на прокурорів, на, ну, розуміємо, про що йде мова. І хизуючись цією безкарністю, по суті, створюється прецедент, що судова влада, вона виглядає доволі таки безпомічною. Ну, не тільки судебна, прокурором же вона нахамила, в общем-то, вела себе безпрецедентно. І, от, в общем-то, здесь теж був состав преступлення. На ваш візові, кажеться, спеціальне шоу розігрується, щоб, власне, показати проблему. Ну, с такими, как Олена Самбул. Ну, не знаю, мне кажется, девушка просто в поиске гонорара, поэтому она уже творит, вот как Татьяна Черновол, она исполняет вот какие-то совершенно выходящие за рамки нормального психического состояния какие-то вещи для того, чтобы... То есть вы считаете, что если бы журналистов там не было и не комментировали, она бы была адекватнейша? Ну, я, в принципе, ну, не вижу, вы говорите, что у нее харизма, она там кого-то объединила. Она объединила таких же людей, которые стоят в том же лагере в очереди за шоколадкой. Поэтому, ну, ближайшие 5 лет не будет президентских выборов. Да? Вряд ли кто-то им заплатит на местных. Да? Они должны создавать из себя каких-то сакральных жертв для того, чтобы быть на плаву. Они должны ходить там по эфирам и говорить: ужас, ужас, портновщина, сейчас вообще надо... или как это сказала Лиза Богуцкая, надо по политическим признакам платить, принимать решение платить или не пані платить. А хиба от ваш опонент сказал... Я не воспринимаю этого человека не образа, как, слова как Портно... оппонента. Не, ну дивіться, хиба це не образа слова Портнова в тому, що він ціле це середовище, яке явно з посттравматичним синдромом обзиває регулярно? Ну, дело в том, что, мне кажется, Андрей Портнов сделал для поиска справедливости в Украине намного больше, чем действующая власть. Да? И если бы не он, то многие там уголовные дела не были бы начаты. Да? Уже мы сейчас видим, что власть идет в его фарватере. А запрос на справедливость в обществе присутствует. Поэтому ну, хорошо, что есть кто-то, взял на себя функцию такого санитара леса. Да, понятно, что...
по-другому там, кандидат юридических наук не может называть людей, которые лишены любой профессии и заняты только там, мародерством или военными преступлениями. Стоп. Или активизмом. Давайте таким чином, чтобы нам не казали, что мы безпідставні. Андрій Володимирович. Ні, ви, експерти, можете тут давати власне суб'єктивну точку зору. Я, як телеведучий, вам зобов'язаний надати цю можливість. Єдине, що є моніторить Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, і тому, щоб не було. Зараз я, пане Петре, нема, дзвінок зірвався, будь ласка, ваша... Ні, ну, на мою думку, говорити, що велику загрозу становить Маруся Звіробій, порівнюючи з певними діячами колишнього режиму, мені здається, це дві різні речі. Тому що так чи інакше вплив Портнова, про який ми згадуємо, зокрема його роль в законах 16 січня 2014 року, дуже велика. І також ми бачимо, що зараз активною на ефірах є пані Олена Лукаш, чи чоловік Григорій Ляшов очолював свого часу українську розвідку, фактично, на мою думку, розвалював її. Але якось це вже опустилося і пропустилося. Говорячи про посттравматичне суспільство, я би сказав, що це взагалі проблема пострадянського простору, де багато людей пройшли кримінальні війни, афганські війни і різні інтернаціональні, де багато людей були військовими, були в спецслужбах, в міліції. Тобто в нас таке транскордонне суспільство, і в нас фактично вся наша історія – це тотальний посттравматичний синдром. І просто називати Марусю якоюсь не такою не виходить, тому що хтось має посттравматичний синдром через те, що кримінальні війни пройшов і має такий своєрідний жаргон. А хтось пройшов війну на Донбасі. Пане Петре, ну але я розумію, кожен з вас має свою точку зору, але хіба держава не стимулює, власне, утворення цієї касти недоторканих, ну, тим, що вона навіть не пропонує механізму соціальної адаптації для атошників, які звідти повертаються, і так виходить, що для них... Так само, як на фронті, біле-чорне. Це дуже болюча проблема взагалі такого пострадянського підходу до військових. Тому що, як такої школи посттравматичного синдрому не було, я знаю, що після Майдану намагалися ізраїльські різні методики втілювати. Однак проблема соціальної адаптації – це, окрім психологічної, це ще допомога з кредитами на бізнес і на навчання. На жаль, таких масштабних програм дійсно я не побачив. Дякую. Повертаючись до того, що, власне, люди, яких ви сказали, що вони там... мародерничали і тому подібне, це ваша точка зору, вони, по суті, не мають механізму соціальної адаптації. І як пан Петро сказав, цей механізм соціальної адаптації, він же ж має ще й оплачуватися державою. Держава, по суті, економить, а потім ми маємо ще ситуацію, коли, скажімо, один такий наркоман, ін'єкційний атошник колишній може паралізувати пів міста Києва, пів половину столиці, тим, що от в ньому там посварився своє кохане. Ну, мені кажется, проблема социальной адаптации военнослужащих, которые исполняли свой долг перед Родиной, это одна проблема. Проблема огромного количества военизированных формирований, которые, в общем-то, лежат вне закона. И чем они занимались и продолжают заниматься, мы можем только догадываться. И проблема безнаказанности вот этих людей, она важнее. Поэтому действительно государство самоустранилось и от установления справедливости в плане наказания за преступления, которые совершались незаконными формированиями, вооруженными, да, и на территории конфликта, и на подконтрольной территории, мы, в общем-то, не видим справедливости здесь, мы не видим ну, каких-то таких ни судебных процессов, ни решений судебных. Ну, как, а хіба проблема процес, адаптации... Это же не только над Марусей Звіробій, процесс, по сути, над тем средовищем, які пробуют упокорити. Ну, мне кажется, у Зеленского немножко другая стратегия, да, ну, возможно, там какая-то часть граждан Украины, которая, в общем-то, не стояла на Майдане и считает его переворотом, это около половины. Не, ну, я выучаюсь, а мы зараз... Считает, я говорю, переворотом, они, в общем-то, ждали от Зеленского того, что он будет давать оценки этим событиям. Другая часть, которая стояла на Майдане, но не хочет нести ответственность за последствия Майдана, говорит, мы не за то стояли, нас обманули, мы до Порошенко не маем. Ну вот они просто ну, как-то самоустраняются от последствий. Они бы хотели, конечно же, чтобы власть Зеленского как-то их обелила и легализовала. Дякую, мы вас почули. Нет, подождите, а Зеленский на самом деле что он делает? Он пытается ничего не деланием как-то заживать конфликт. Мені здається, що все одно в сьогоднішній момент, коли показали на цілу країну, що їй присудили цей браслет електронний,
Це певна, як то кажуть, чорна мітка для цілого середовища. І мені здається, що... На жаль, ми бачимо, що електронних браслетів чомусь у нас не вистачає для корупціонерів, і постійно з'являється з цим проблема. Але чомусь для Марусі Звіробій вона знайшлася. Можна я об'ясню по процесуальному кодексу, чому так відбувається? Хвильку, давайте таким чином. У нас просто ще сьогодні багато тем. Це просто тяжке преступлення, і за нього це найлегкий залог. А 109-я стаття – это тяжкое преступление. Откройте уголовный кодекс, если вы его не открывали. А коррупционные преступления у нас... Что? Давайте не ображать одного одного. Я открывал криминальный кодекс. Ну тогда вы знаете, что это тяжкая стаття. Одна из трех, как минимум. В данном случае мы говорим про политическую складовую. А при чем здесь политическая складовая, если суд пользуется криминально-процессуальным кодексом, когда он присуждает залог? А вы верите в незалежность украинских судов? Ну, и вы верите в то, что прокурор 5 лет перебывал на территории Украины? Вы сейчас по сути пришли поговорить или сферически в вакууме? Я не могу понять. Я вам рассказываю, что суд, речь мы сейчас обсуждаем суд, он пользуется уголовно-процессуальным кодексом. Суды в Украине работают добре и по закону, правильно? Суд пользуется уголовно-процессуальным кодексом. Так вот там написано. Не, ну давайте таким чином, огульно не треба. Есть суд, но есть реальность, в которой мы живем. Вы бы ее тестировали иногда. Да? Я вас сейчас пытаюсь вернуть в реальность и сказать, что суд, кроме процессуального кодекса, ничего не может делать. А вы мне говорите о том, что, я не знаю, каких-то единорогах и пони. Раз мы, бачу, будет размова намечается, дуже цікаво. Контрабанда у нас в рамках гармонизации законодательства с Евросоюзом была декриминализована. Поэтому там браслеты вообще не предполагаются. Ну, это вот для человека, который открывал уголовный кодекс. Мы идем далее. Україна проти розведення сил та засобів по всій лінії зіткнення на Донбасі. Адже це суперечить Мінським домовленостям. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода сказав міністр оборони Андрій Загороднюк. Він зазначив, що питання розведення сил досліджувалося не лише в Міністерстві оборони та у Генштабі, а також на засіданнях РНБО та в інших силових відомствах. І якщо інша сторона буде прагнути ескалацію конфлікту, то 2 кілометри особливо різниці не зроблять, зазначив міністр. Нагадаю, у тимчасово непідконтрольній частині Донецької області заявили, що готові до розведення сил, якщо сторони дотримуватимуться повного режиму припинення вогню. Головним було те, що це, по-перше, суперечить Мінським угодам. Мінські угоди кажуть, що іноземні військові формування мають залишити Україну, а незаконні військові формування мають роззброїтися та розформуватися. Звичайно, що якщо старі угоди замінюються новими, то нові мають більше пріоритету, а нові могли б казати про розведення. Тому ми фактично ускладнили б будь-які намагання реалізувати Мінські угоди в цій частині. Натомість у Росії вважають, що повне розведення сил на Донбасі не відбулося саме через відмову Києва. Таке рішення України було продиктоване позицією США, сказав міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Отож, переходить до оголошення, воно перегукується з попередньою темою, тому що дійсно, здавалось би, якби війна, то чому є дипломатичні представництва? Якщо війна, то чому такий торгово-економічний баланс з країною, буцімто агресором? І тут зараз виходить так, що Україна сама виходить в ролі провокатора, який хоче зірвати Мінські домовленості. Я не згодний, що Україна виступає в ролі провокатора. Мінські домовленості були фактично певним компромісом, коли трапився Іловайський котел і Дебальцево, і потрібно було шукати міжнародну підтримку. Тобто, з самого початку вони були дуже невигідні, але це було найкраще. Але інакше нічого немає в нас. І, власне, ця стратегія, яка зараз є, тобто, якщо в нас є гібридна війна, то є і гібридні домовленості, на мою думку, є єдиною, яка себе зараз виправдовує. Питання в тому, яка буде стратегія виходу України з економічної кризи, тому що, звісно, що в конфліктах з Російською Федерацією під час війни можна говорити тільки з умов сили. Ваша точка зору. Ну, мне кажется, что в вопросе разведения войск единственным, кто будет принимать решение, это будет президент Зеленский. Он будет стараться делать так, чтобы это был результат его. Это его креатура, это политическая фигура, министр Загороднюк. Ну, Гончарук его креатура, да, Пристайка его креатура, который заявляет о том, что давайте откажемся от Минских соглашений. У него много креатур, которые, в общем-то, не укладываются нам в голову. Давайте будем откровенны. Ну, да. Позиционировался Зеленский как президент миру. Смотрите, вся фракция у него креатуры, а принимают они законы о полупроводниках, да, вместо того, чтобы куда-то двигаться к миру и к выходу из кризиса. Поэтому, ну, здесь политически, мне кажется, Зеленский, он как начал эту историю,
так он и будет и показывать, что это его личные переговоры, это его личные визиты, это его личные там отношения с Путиным, его личные там отношения с Францией и Германией, поэтому оно будет все двигаться, но очень медленно, не так бы быстро, как бы нам хотелось. Стосовно заяви пана Лаврова, стосовно того, що це Зеленський не самостійний, і він виконує забаганку Сполучених Штатів Америки. Ну, это лежит в логике того, что заявляет Российская Федерация. Да? Поэтому ну, тут тоже надо понимать, что у них есть своя позиция. И то, что они разделяют вину Зеленского на вину Зеленского и условного Запада, ну, в общем, дякую, тоже зараз только плюс Зеленского. Дякую, зараз дам возможность. У нас есть телефонный звоночек. Доброго вечера, в прямом эфире. Добрый вечер, студия. Будь ласка. Доброго вечера. Это Изюм Сабажанчина. Мне бы хотелось все-таки сказать, что при такой провальной экономической политике власть наша будет всячески держать военных действий и противостоять разведению. Потому что, когда война, легче списывать свои ошибки на то или иное действие, на находить врага. Но мне очень плохо от того и стыдно за власть, что в связи с этим гибнут наши люди. Плачут матеря, плачут дети, родители, жены и прочее. Вот это, ведь в многих разведенных местах редко кто может погибнуть. Отвезти на 2-3, на 5 километров. Да и пусть стоят, а потом будем уже решать, разговаривать, что делать дальше. А они не понимают. Вірбалося, дякую, але я ще мушу відзначити, моя адвокат Тетяна Миколаївна Монтян зараз фізично знаходиться в Донбасі. Власне, в індустріальній частині Донецької та Луганської області. Вона Луганську була, в Донецьку, чи зараз на Луганську, так звані ЛНР, перед цим була в Донецьку півтора тижня. І, власне, вона підтверджує мені, вона по-різному може до неї ставитися, але вона ніколи не бреше. Вона сказала, що стріляють так, як бухають, як ніколи. І, власне, по центру Донецька. Для чого? Кому потрібно взагалі ці загострення? Ну і то, що якраз можливо відповісти панові з Ізюма Харківської області. Ну, мені цікаво було би подивитися на звіти ОБСЄ. На жаль, ми бачимо, що дійсно обстріли є. Я думаю, що найменш зацікавлені зараз взагалі виправлені ситуації, напевно, ті ватажки так званих ДНР і ЛНР, які отримали певну владу. Тому що вони є дітьми війни. Фактично, свого часу Російська Федерація в них інвестувала як зброю, так і гроші. І, як ми бачили, по Гіві та Моторолі, якраз вони і перші йдуть на списання. І, на жаль, така доля всіх таких польових командирів, або на щастя. І в даному випадку найбільш зацікавлені в загостренні війни, напевно, що все-таки вони. Тому що саме від того, наскільки буде продовжуватись війна, настільки ці терористичні угруповання і зможуть продовжити своє існування. Пане Петре, уточнюючи запитання невеличке, а чи не здається вам, що власне оті категорії середовища людей, які не хочуть, вірніше, які хочуть продовження війни, вони існують не тільки з тої сторони, але й з цієї сторони? Ну, це в контексті того, що ми розмовляли про середовище, яке підтримує Марусю Звіробій. Ну, дивіться, я не думаю, що українські націоналісти настільки впливові. Тут ми швидше говорили про те, що територія Донбасу, Луганщини та Донбасу, є такою собі територією проксі війни. І, на жаль, ми бачимо, що великі держави перетворюють її на поле змагань. І знову-таки ми повертаємось до того, наскільки Україна може бути самостійна економічно та військово, щоб говорити з своїх суб'єктних позицій. На жаль, ми бачимо, що світовим гегемонам дуже цікаво мати певне таке поле, де можна випробувати свою зброю, як Росії, так і, можливо, Штатам. Не славно, що я так бачу, що Сполучені Штати з Росією можуть воювати до останнього українського патріота. Я бачу, у вас інша точка зору, але, ну, опонувати хочете. Але в нас є телефонний дзвіночок, а потім... Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір, пане Костапе. Будь ласка. Гості в студії, добрий вечір. Доброго вечора. Це Краматорськ. От сьогодні, ребята, 5 років, як нас обстріляли, в 15-му году, да? Мирний город, я знаходився в Краматорську, я житель мікрорайону Лазурного, це, он же Чернобиль, це чуть вище. Ну, когда мы вечером проехали по городу, это было страшно смотреть, понимаете? А вот я смотрю на гости студии, вы так свободно, в такой привалированной форме рассуждаете о войне. Вы не имеете права вообще говорить о войне. Я был в Краматорске, был в Бахмуте, был в Мариуполе, тому я могу говорить. Вы не имеете права об этом говорить. Ну, пережить это. Вот пани гостя так привольно себе, там кого-то гулями называют, смеется над кем-то.
Вы молите Бога. Перепрошую, я не смеялся ні над ким. І цього нічого не бачили і не знаєте. Я був у Краматорську. Дякую, це була репліка. Ваша черга відповідати, пані Олено. Ну, я, во-первых, регулярно согласилась с Портновым по поводу тех, кто занимается здесь непонятно чем, каким-то активизмом и волонтерством, потом как-то не нашел себя люди в подвалах в профессии. Живут. Ну, да, это беда украинского народа, и тут мне нечего сказать человеку, который это пережил. Я тоже была на Донбассе, и это тоже без слез невозможно... По поводу упрека, почему мы говорим о войне, ну, меня спрашивают о войне, я отвечаю о войне. Так, есть эта тема, поэтому мы можем про это говорить. Абсолютно, пане Руслане, если можно, я теж доповню, на жаль, такие злидні, така беда скрізь, де є військові конфлікти. И в 2013 році я був у Грузії, і там до цього часу є місця, де живуть біженці з Абхазії. І на це жахливо дивитися. І ми бачимо, що якщо країна менша і має такого ворога, як Російську Федерацію, то і важче вставати. І, на жаль, це є питання війни, це є питання агресії. І, звісно, що хочеться, щоб не стріляли і щоб, власне, люди не гинули. Пане Петре, а чи не здається вам, що Зеленський спеціально робить такі непопулярні рішення, щоб догодити при чому, ну, скажімо так, як дехто називає, заокеанському куратору, і при тому самому не марати себе прийняття цього рішення, що все ж таки він позиціонується буцімто президент миру, але при тому при ньому загострення йде бойових дій? Ну, насправді мені дуже важко звинуватити Зеленського в тому, що ним керує так званий Вашингтонський обком. Тому що ситуація значно багатогранніша, як такої єдиної позиції США зараз немає. Ми бачимо, що там відбувається. Знову таки, якщо дивитися по нормандських перемовинах, якщо дивитися по тому, що відбувається з грудня цього року, мені здається, що зараз Україна стала частиною певної такої, якщо не змови, то домовленостей. І рішення по Україні, швидше за все, приймалося на рівні Путіна і Трампа десь так само, як і по Сирії, тобто десь в однакові часові пояси. І ми бачили, що Німеччина та Франція хочуть торгувати з Російською Федерацією, і таким чином зараз Україна фактично лишається без союзників. І це погано, але поки що пахне дякую, цим. Дякую. Ви якраз нагадали страшне слово «Сирія», мене зразу сколихнуло, бо там теж так починалося. Там 10, потім 40 смертей, потім гоп 10 тисяч, а зараз сотні тисяч. І, власне, я бачу, що з тої ситуації, що зараз на Донбасі, може бути теж джерело, так решті, як і в Сирії зараз, нової, новітньої, третьої, не дай Бог, третьої світової війни. На вашу думку, ми зараз обговорюємо ймовірний вплив, скажімо так, кураторів, які знаходяться не в Україні. Завжди, навіть коли є громадянське протистояння, навіть якщо коли воно збройне, все одно є зацікавлена третя сторона, яка, як правило, знаходиться за межами держави. Ну, вы знаете, такая похожая рефлексия происходит с теми, кто стоял на Майдане, как я уже говорила. Да? Я напомню, что война на Донбассе началась из-за того, что никто из украинской власти не захотел туда поехать. Ефремова, который призвал украинский политикум поехать туда, чтобы не началась война, его как раз по этой статье ему предъявили, и он, в общем-то, отсидел... Ну и зараз справа не закрыта, просто что ему изменили запобежный захід. Да, но ну, ситуация ведь в том, что мы начали говорить о третьей какой-то силе уже сейчас, когда те, кто нас в 2014 году призывал к этой войне до скончания победы, да, сейчас они нам начинают говорить, так а мы ни при чем, это третья, как, да, а на Майдане вы стояли и призывали эту третью силу, и было нормальненько. И соросята были соратниками. Але ж не Америка аннексувала ну, простите, Крим, Ви можете в режимі такому і дискусію вести? Давайте, конечно, якщо... Крим здал, мы не Америке сдали. Да? И засекреченный... Пан Петро сказав, що Крим спочатку передував Донбасу. Крим. Хоч з іншого боку, пане Петре, почалося в Криму, ви знаєте, після чого? Після того вислову Фаріон і то, що... Ну, дивіться, якщо ми говоримо про Майдан, то ми можемо згадати взагалі одну з основних загадок, хто віддав наказ розігнати студентів 20 листопада, коли все затишувалось. Ми можемо пригадати монополію влади Януковича і його синів. Ви що не було монопольно, бо Льовочкін своє... 100%. Тобто в певний момент просто вийшла з-під контролю ситуація. І ви говорили про 14-й рік, а згадайте Ахметова гудки. Швидше за все, він ж теж хотів торганути територію і не розумів, до чого наслідку це приведе. В
конце марта 2014 года глава облсовета Донецка Андрей Шишацкий под украинскими флагами обратился к украинскому парламенту с двумя просьбами. Расширить чуть-чуть автономию и дать им права говорить на русском языке. Но демократическая власть, которая пришла без выборов на тот момент к власти... А на тот момент уже аннексировали Крым, была иншая ситуация. А потом вы будете говорить. Ну, вы сейчас же говорите ахинею, потому что после нас демократическая власть сказала, что нет, важнее для нас война, поэтому понятно, что уже чуть позже... На тот момент уже были зелені чоловічки в Криму. После нескольких месяцев того, как никаких не было переговоров, естественно, что конфликт... Я розумію аргументи вашої візові, але при тому всьому, я коли був у Луганську, я робив інтерв'ю з таким собі Сергієм Корсунським. І, власне, Сергій Корсунський – це той якраз, що він там захоплював, як вони казали, ізбушку, СБУ, будівлю СБУ у Луганську. І, власне, він теж мені казав особисто на камеру, то є таке в Ютубі, до сих пір інтерв'ю є, що коли була домовленість і вже приїхав Болотов, щоб, як виконуючи обов'язки голови адміністрації, Юлія Володимирівна, бабуся Юля, втрутилася і сказала, це ні, це в неї була параноя на Фірташа, це від Фірташа, одним словом. Более того, в Україні був по состоянию на 15-й год замгенштаба генерал Юрій Думанський, який роздав інтерв'ю о том, що произошло. Огромне кількість. Це ваше вважає, що Юля сказала, що був Крим станків. Не про Юлю. В 15-му году була якась трьохстороння група між русскими, українськими воєнними і неподконтрольними територіями. Була достигнута договоренность о том, чтобы зона вот АТО, которая на тот момент была очень маленькая, она сузилась и практически произошла реинтеграция. Он привез подписанный тремя сторонами план, и при нем Муженко по поставленной задаче Порошенко этот план порвал. Юрий Думанский раздал миллионы интервью об этом. Чи чули ви про Думанського? Я не чув про цей план, але мені здається, варто подивитись просто на територію і мобілізаційну здатність російських Федерації України, щоб зрозуміти, що Україні точно ця війна не була вигідна. І пані... А дехто говорить, що пан Порошенко був зацікавлений, щоб... відбувалося в березні, але давайте пригадувати, що до того був Крим. В Криму саме з'явилися такі люди, як Гіркін. Це говорять про так звану операцію «Дари волхвів», коли вони під виглядом охорони мощів прибули до Криму. І ситуація інспірувалася російськими спецслужбами. З часів Януковича такі люди, як пан Іляшов, чоловік пані Лукаш, свідомо займались тим, щоб фактично українська розвідка не виконувала свої функції. І наслідки цього ми бачили потім. Ну, це прекрасний ефект витіснення, коли ви забуваєте о том, що спочатку тут всі патріоти орали о том, що там будуть стояти війська НАТО, розуміє, що Російська Федерація буде реагувати. Але потім ви цього не бачите і говорите о том, що почалось все не з Гіркіна почалось. Почалось з того, що була пряма угроза наличия войск НАТО. І ніхто не хотів думати о последствиях, о том, о том, что русские будут реагировать и русские будут поставлены перед выбором. Да вы замолчите, дайте мне поговорить. Или вы сами с собой разговариваете? Если вы разговариваете сами с собой, поговорите. Если вы со мной разговариваете, я спокойна. Это я еще спокойна. Давайте таким чином. Наш телефонный звонок, может, он нас рассудит. Хвильку, я трошки вас оберу, потому что разговор очень цікаво, но у нас есть дозвонишь. Доброго вечера, вы в прямом эфире. Добрый вечер, студия. Это Харьковская область, дед Михайло. Я вот часто смотрю новости, и в новостях рассказывают военные сводки, что с нашей стороны погибло один или два человека, ранено тоже один или два. Но по данным разведки, как говорят новости, с той стороны погибло 10-12 человек, ранено 8. Так я очень удивлен, как так, при отсутствии обстрелов там столько погибших и столько раненых. И вашему соседу, уважаемый ведущий, будьте добры, такой вопрос. Почему оккупанты Крыму намного лучше заботятся о наших украинцах там, чем наша влада здесь о нас? Она уже давит меня до горла и тарифами, и лекарствами, и обезболивающим. Кого вы защищаете, я не могу понять. Крым живет там так хорошо, мой брат там в Крыму, он крымский татарин. Дякую вам, дякую, дякую вам. Давайте таким чином, ми зараз перейдемо до обговорення, бо тому що наступна тема у нас теж співзвучна з цією. Отож, йдемо далі.
Росія та Україна поки не готові до обміну послами. І предметної розмови з цього приводу наразі не ведуть. Про це сказав журналістам прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков. За його словами, між країнами на експертному рівні певні контакти мають місце. Разом з тим, розмови про обмін главами дипломатичних місій досі не було. Хоча раніше міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявляв, що це питання вже обговорили з українською стороною. Як відомо, Україна і Росія відкликали своїх послів ще у 2014 році. Пане Петре, я дам можливість вам, бо тому що було запитання пряме вам, але щоб зрівноважити оту закриту дискусію, ви відрефлексуєте те, що вам сказав ваш візаві, але є точка зору, існує така, що, до речі, досить потужного відсотка населення України, що Петру Порошенку і всі ті його владі, яка на той час була, вигідно було сформувати більшість на тих дочасних парламентських виборах без Криму і без індустріальної частини Донецької та Луганської областей, значить, там вони завідомо не мали шансу виграти. Існує така точка зору. А зараз, будь ласка, відповідайте. На останнє питання ваше, чи про Крим? Ні, спочатку додзвонювач, а потім... По додзвонювачу, дивіться, насправді в мене зараз немає документів, на які можна послатися, тому що є правозахисні звіти про те, що там утискають кримсько-татарське населення, є інформація про те, що в корінного населення Криму, в тому числі україномовного та російськомовного, зараз є соціальні проблеми, тобто без документів я не можу обґрунтувати свою думку, немає на що опертися. Дякую. І ваша точка... Відрефлексуйте. Можливо, у вас є що відповісти панові з Харківщини? Мне кажется, что сейчас переговоры между руководством Украины и Российской Федерации идут не при помощи официальных дипломатических каналов, а при помощи помощника президента Зеленского Андрея Ермака и зама главы администрации президента Российской Федерации Дмитрия Козака. Да? И они в каком-то виде существуют, и мы можем догадываться, что они чуть-чуть лучше там на полшага ефективніше, чим можливо, це було, підготовлять. Але дозвонювач, було во время Петра Паша. Дозвонювач сказав, власне, про те, що зараз не розпоряджайтеся замість народу Криму, що його брат є кримський татарин. І це при тому, до речі, дисонує з тим, що сьогодні, наприклад, канал ЕТР оголосив про те, що їм тут, в Україні, татарський телеканал, що їм обрізають повністю фінансування. Я хочу напомнити, що кілька років цей уважаємий татарський телеканал отримав 50 мільйонів гривень з українського бюджету. Тобто це 2 мільйони доларів, за які вони жили. І, в частності, вони говорили якісь речі близкие к тому, что сказала Маруся Звербоя к президенту Зеленскому. Поэтому нельзя сказать, что укрепляли украинскую государственность эти уважаемые люди, которые, в общем-то, и поучаствовали там и в Крыму, да, и здесь поучаствовали при власти. Поэтому, не знаю, у меня не вызывают уважения люди, которые не могут заработать на свой телеканал, просят из бюджета, а потом жалуются на то, Мы понимаем, что пан Ислямов, на жаль, не сможет профинансировать весь этот канал, но у нас есть телефонный звоночек, и потом продолжим. Доброго вечера, вы в прямом эфире. Кто вы, звідки вы? Добрый вечер, студия. Доброго вечера. Это пенсионер Юрий из Краснодона. Вот у меня такой мучает вопрос, я хотел бы Охотину задать. Так, я слухаю. Порошенко вот это развязал гражданскую войну, убил столько людей. Ему не надо было признавать, что он воюет со своим народом, потому что он бы стал, он и так преступник. Но зачем вы берете вот на свою совесть вот эти вот выражения, что вы воюете с Россией? Нету, вот у нас, например, есть аллеи детей убитых в каждом городе. У вас же нету, вы только солдаты погибли. У нас и женщины, и дети погибли сколько. И вы берете преступление Порошенко на себя, поддакивая ему. Дякую. Нагадаю, точка зору дозвонювачів і експертів студії – це є суб'єктивна точка зору. Якщо можна, більш коректно, бо тому що люди, власне, дзвонять з непідконтрольної території. Наш канал єдиний, який пропускає ефір, але ми б хотіли, щоб це і далі продовжувалося без особливих репресій з боку Нацради. Дивіться, насправді, якщо подивитися на ситуацію, яка виникла на Донбасі, то це той самий почерк Російської Федерації, який ми бачимо в Придністровській Молдавській Республіці, в Абхазії. Тобто це створення спеціальних таких сірих зон для стримування НАТО, для відстоювання російських національних інтересів. І ми бачимо, що так само економічно живуть люди окупованих районів Донецької та Луганської областей, подібно як до Абхазії. Такі сірі зони вигідні Росії та Путіну. Дякую.
Властная рефлексия на звонок с Краснодону. Ну, мы понимаем, что развязать войну было действительно намного легче, чем сейчас ее остановить, потому что есть огромная инерция. Да, и, возможно, это происходит не так быстро, как нам бы хотелось. Да, и никуда не денутся ни жертвы войны, ни гуманитарная катастрофа, ни социально-экономическая катастрофа. Но хотя бы нужно каким-то образом выйти на что-то похожее или на Дейтонские соглашения, или на что-то еще, где были бы перспективы, я не знаю, возврата желающих туда вернуться беженцев, которые бы понимали, кто и когда построит, вы верите, Саша, вы говорите? И построит им жилье. Ну, я говорю на основании хотя бы Дейтонских соглашений, ага, как чего-то, что уже происходило. Да? Потому что там была специальная комиссия, там был пул инвесторов, люди понимали, что есть там хотя была бы материальная основа того, чтобы начинать возвращаться туда. К сожалению, мы пока от этого далеки. У нас пока есть очень эфемерные действительно Минские соглашения, которые каждая из сторон трактует по-своему. Да? И нет консенсуса по поводу их выполнения. И Верховная Рада у нас занята полупроводниками, а не разработкой законов, которые нужны для того, чтобы привязать к реальности эти Минские соглашения. Ну, мы понимаем, что без закона про двустороннюю амнистию ничего не будет, але коротенькое питание вам и вам. Только так або ні. Вы верите, что Верховная Рада этого скликания прийме закон про амнистию? Но уже в законе о деоккупации есть этот пункт, да, и закон действующий. В законе о реинтеграции это упоминается, поэтому, ну, мне кажется, если... Потому что Украина не хочет выполнять, власне, той пункт, после якого, типа, после выборов, треба контроль кордоном и навпаки. Вірите в закон про амністію? Я проти амністії бойовикам, але, на жаль, мені здається, що ця Верховна Рада може проголосувати його. Гаразд, ми йдемо далі. Є дзвіночок в нас, вибачаюся, перед тим, як нову тему брати, у нас дзвіночок є. Доброго вечора, в прямому ефірі. Я можу вже? Так, будь ласка, ви в ефірі. Доброго дня, місто Тарець, Наталія. Доброго дня. Ми, як ніхто, були під окупантами, які зайшли з російськими найманцями. В нашому місті були ці бригади, ми знаємо, як вони готували референдуми за гроші, бачили ці гроші в кімнатах, в великих об'ємах, знаємо, кого наймали на провадження цих референдумів і цілували землю, коли їх вигнали наші українські війська. Слава героям! Дякую. Ну, це було не питання, це була в нас репліка. Зараз ми переходимо до наступної теми. Отож, голова правління «Нафтогазу» Андрій Коболєв пропонує приватизувати держкомпанію, аби закінчити дискусії щодо захмарних премій та зарплат. Про це він сказав в інтерв'ю РБК «Україна». За його словами, «Нафтогаз» добре заробляє, але людям не подобається, що менеджмент отримує ринкову зарплату, бо це державна компанія. Але чомусь ніхто не обговорює заробітну плату в ДТЕК, заявив Андрій Коболєв. На його думку, через приватизацію «Нафтогазу» держава отримує ще більше прибутку. При цьому ризики для енергетичної безпеки країни Коболєв не бачить. Йому відповів голова парламентського комітету з питань енергетики Андрій Герус. В своєму фейсбуці той написав, що в теперішньому вигляді «Нафтогаз» не може бути приватизований, адже йому належать підземні газові сховища, які за законом можуть бути тільки державними. Отож, буквально по одній хвилині стосовно того моральності давати прибутковий ресурс під приватизацію. Я не хочу бути адвокатом Коболєва в даному випадку, тому що така надмірна приватизація в країні, яка воює, вона приведе до того, що просто не буде чого обороняти, як держави, як такої не буде. І я вважаю, що такі його заклики ґрунтуються лише на власних меркантильних інтересах пана Коболєва. І, на жаль, бачимо, що багато хто зараз є топ-чиновниками, вони швидше за все розуміють, що говорять, але навмисно роблять зло. Дякую. Ваших 40 секунд. Я хотела бы напомнить, что мы все с вами не знаем о том, что те 3 миллиарда долларов за транзит, которые мы считаем, что идут в бюджет, они не идут в бюджет, они идут на счета «Нафтогаза». «Нафтогаз» расписывает их по разным убыткам и только с 0,8 миллиарда платит налоги. То есть в бюджет попадают не 3 миллиарда, а налоги с 0,8 миллиардов. И вот так вот они расписывают все, чем они управляют. Да? Но если человек уже наплевал на статут «Нафтогаза», а я напомню, что
Гройсман отсудил у наглядовой рады вот эти все права, которыми они пользуются. Гончарук просто об этом не знает, он не читал эти вещи, да? То на Конституцию, когда вот так человек плюет, ну, я не знаю, мне кажется, ну, там четко написано «Земля и надра, курасник упалины, належить українському народу». С каких пор вообще кто это, который делает вот такие заявления? Я вообще не понимаю. Дякую. Ну, не вышло у нас на оптимистичной ноте закінчити розмову. Розмова была цікава, пристрасна, але час нашей розмови добіг до кінця. Зі мною в студії були політичний консультант Петро Охотін та політичний експерт Олена Дяченко. Ми дякуємо їм за розмову. Через коротку паузу ми повернемось до ефіру, тож дочекайтесь.